У Баку поліція розігнала кілька десятків демонстрантів і затримала кількох людей після того, як суд виніс судовий вирок 8 молодим активістам. Вони були визнані винними в організації масових безладів і незаконному володінні зброєю і наркотиками та засуджені до ув'язнення на термін від 6 до 8 років. Засуджені, які зараз разом зі своїми матерями голодують, були заарештовані у березні 2013 року під час антиурядової демонстрації. Ой, надіялась, та й не боялась. Ой, Державні чиновники, етнографи і музиканти України беруть участь у кампанії за включення традиційних козацьких пісень до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. На презентації у Дніпропетровську фольклорні співаки виконали ці пісні, яким, як зауважують учасники кампанії, загрожує повне забуття. Співали козаки. Це пісні, які пов'язані з козаками. Кровщину ми от знайшли, надибали таку слободу козацьку, Богуслав. Не зовсім козаки. Важливим елементом є зберігання козацької культури, тому що це наша основна. Ось тут вона, га? У Киргизстані троє студентів Каталонського університету закінчили подорож довжиною у 8,5 тисяч кілометрів, організовану для збору коштів на новий автомобіль швидкої допомоги у Бішкеку. Проект «Посмішки Киргизії» був підтриманий фондом ЮНІСЕФ. Подорож з Барселони через країни Європи, Росію і Казахстан тривала 25 днів і завершилася у Бішкеку. У Кабулі Міністерство охорони здоров'я Афганістану відзначило Міжнародний день акушерки, пообіцявши збільшити число акушерок у країні заради зниження рівня дитячої смертності. За словами глави міністерства Сурії Даліл, зараз в Афганістані 3,5 тисяч акушерок, і це число буде подвоєно уже найближчими роками. У Тбілісі співробітники Червоного Хреста організували акцію, присвячену змінам клімату на планеті і захисту навколишнього середовища. Її учасники пропонували перехожим в одному із тбіліських парків висаджувати квіти і роздавали їм буклети з інформацією, що стосувалася теми акції. Адана, скинь.